Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Двоє волонтерів з Тернополя, Василь Веселовський та Петро Жовтовський, приїхали в місто Попасне Луганської області, де 60 учням двох шкіл провели андріївські вечорниці. Детальніше розповість Богдан Боденчук. Тернопільський волонтер Петро Жовтовський розповідає учням, як святкують андріївські вечорниці. Каже школярам, що вони мають робити. Молоді люди знайомились між собою, тісно знайомились і вже в подальшому створювали сім'ї. Давайте цього вечора ми зразу сім'ї не будемо створювати, але дуже класно і обов'язково проведемо вечір. Зараз ми будемо буквально на секунду, на кілька хвилин розділятися на дві групи. Тобто, перш за все, на андріївських вечорницях дівчата, як господині, налагоджували тут все свято, а хлопці вже до них приходили. Тому я прошу хлопців всіх вийти за двері. Хлопці мають відгадати загадки, щоб їх дівчата пустили на вечорниці. Десятикласник, президент шкільного самоврядування Владислав Ануфрієв, розповідає, що робив. Сьогодні ми прийшли до дівчат на вечірю. Вони не хотіли нас пускати, але ми ж козаки. Ми змогли розгадати їхні загадки, та вони вирішили все ж таки впустити нас. Потім в нас проходили козацькі танці. Я станцював з трьома дівчинами та познайомився з ними. Під час андріївських вечорниць учні ворожили. У глиняну тарілку із водою дівчата кидали персні. Хлопці мали їх дістати без рук, не замочивши носа. Чий перстень дістав хлопець та і є його майбутня обраниця. Завдання виконує десятикласник Богдан Лядовський. В майбутньому ми будемо продовжувати цю гру, будемо продовжувати грати в неї, бо вона дуже чудова. Тримає калиту дев'ятикласниця Катерина Шолакова. Кусає калиту волонтер Петро Жовтовський. Мушу сказати, що на андріївських вечорницях я була вперше, і я шалена в захваті, тому що я вважаю, що це дійсно круто, що це підтримка наших традицій, нашого етносу. І я дуже хочу, щоб ця традиція була започаткована в більшості шкіл. Кусає калиту 14-річна учениця Попаснянської гімназії Рима Ханатова. Для мене це було щось нове, і це було дуже незвичайно, я просто в заході від цього заходу. 10 років директором Попаснянської опорної школи працює Віктор Шулік. Чоловік розповів, що у їхній школі зараз навчається 287 учнів. До російсько-української війни їхня школа була російськомовною. Зараз в навчальному закладі викладають українською мовою. Він каже, такі заходи, як андріївські вечорниці, допомагають ознайомитись із культурою та традиціями. Думаю, що та ідея, яку ви запропонували, започаткування андріївських вечорниць, яких раніше у нас не проводилися, вона дуже потрібна. Ми краще узнаємо один одного, ми краще узнаємо свою культуру, своє історичне дбання. Це добра справа. Раніше у нас в закладі таких заходів не відбувалося. Я думаю, що це стане доброю традицією. Богдан Боденчук, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Луганщина. У Козові відкрили меморіал євреям, розстріляним у 1941-1943 роках. Встановили його поблизу єврейського цвинтаря на вулиці Народичівській. Про це розповів голова Тернопільської обласної організації «Єврейська община» Ігор Банзарук. За його словами, у заході взяли участь близько 100 осіб. Це околиця Козови. Поряд із єврейським цвинтарем відкривають меморіал розстріляним євреям. За словами голови обласної організації «Єврейська община» Ігоря Бандзарука, на цьому місці 17 квітня 1943 року розстріляли понад 1000 осіб. Директорка Козівського районного краєзнавчого музею Алла Улішак 8 років досліджувала, що відбувалося в Козівському гетто впродовж 1941-43 років. Тут у кількох ямах їх було розстріляно. Над цими ямами були прокладені дошки. Люди заходили на дошки, їх убивали. Дехто падав живими, дехто напівживими. Загальна цифра осіб єврейської національності, яка загинула в період з 1941 до 1943 років, 2,5 тисячі людей. Це ті, які були розстріляні. А якщо додати ті, що загинули від голоду, холоду, а також тифу, який панував в Козівському гетто, і додати тих осіб,
осіб, які були вивезені в різні табори, в тому числі трудові, нетрудові табори, то ця цифра складає 4,5 тисячі осіб. Козівський селищний голова Ярослав Адамів розповідає, що чув про це місце від старожилів. В моєї жінки бабуся 1925 року народження, яка пережила і Другу світову війну, і багато інших подій. Розказували про дане місце, про що тут було розстріляно масові розстріли євреїв. І ще після поховання, так, після розстрілів, тут земля ще гуділа тиждень, і було чути і стогони, і так кажуть очевидці. Про це місце, я думаю, що знають наші козівчани всі, тому тут ніхто нічого не будує, тут ніхто ніколи, навіть, я би сказав, навіть не випасають худобу. 48 тисяч гривень – вартість меморіалу. Кошти надав Рабинський центр Європи, каже директор цього центру Ар'є Голдберг. За його словами, такі пам'ятники є у 5 областях України. Чернівці, Пирятин, Козова, Махнівка, Вінниця. Ми зараз тут, щоб нагадати, що ми не забуваємо те, що німці зробили. У Тернопільській області Рабинський центр Європи відновив 6 єврейських цвинтарів, повідомив Ігор Бандзарук. Зараз дуже багато в Тернопільській області, вже 6 цвинтарів встановлені завдяки роботі такої організації всесвітньої європейської. Це працює Яновер, Яна і Равіни, вони встановлюють цвинтарі по всій Україні, і в Україні, і в Європі, і в Тернопільській області вже 6-й цвинтар встановлений. От в Козові один з 6, який за останні 2 роки був приведений до порядку. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На Тернопільщині проживає близько 700 євреїв, розповів голова обласної організації «Єврейська община» Ігор Бандзарук. За його словами, на Тернопільщині це 26-й меморіал євреям, розстріляним у 1941-1943 роках. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.